Вітаю, друзі! Ну що, останнім часом помітно просування у соціальних мережах і у ЗМІ такої хибної дилеми: або боротьба з корупцією важливіша, або нацбезпека. Коли це просуває влада, мене це не дивує, бо саме влада хоче відволікти увагу від боротьби з корупцією і сказати: ні, всі негайно гуртуємось навколо президента і династії. Ну, в сенсі тих, хто навколо президента вже знаходиться. Тож, а ті, хто роблять це не від влади, а по власній думці, ну, вони не розуміють, що не треба робити вибір. Що небезпечніше для країни більше: корупція чи війна? Вони обидві вбивають Україну. Не треба робити вибір і інший. Чим боротися? Бо корупція і війна пов'язані одна з одною. Вбиває перше і друге. Війна вбиває ракетами, кулями, бомбами, мінами. Корупція вбиває відсутністю ребів і рерів, неякісними або відсутними фортифікаціями, неякісними бронежилетами і вкраденими грошима, які б мали витратитися на дрони та все перераховане вище. Корупція не мотивує закінчувати війну, тому що разом з кінцем війни закінчується період стрімкого збагачення, а сама війна дає можливість корупціонерам наповнити свої кишені і уникати відповідальності. При цьому війна знекровлює країну, як і корупція. Корупція доволі стрімко збільшується під час війни і затягує війну. Більше того, корупція дозволяє створити монополіста по виробництву якоїсь продукції або надати доступ до ресурсів якійсь одній фінансово-промисловій групі. Або створити таку групу. Під час війни корупція не лише створює нових олігархів, а й знищує їх конкурентів. Але цим вже зменшує можливості України в обороноздатності та у створенні нових дронів, ракет та іншого. Розумієте, коли є 5-6 виробників ракет, то вони не просто конкурують одне з одним, вони пропонують кращі рішення. А коли залишився тільки один, і він дуже близький до влади, як би він не називався, то конкуренція відсутня, він знає, все одне куплять, більше того, він має гарантії, що куплять, тому що дає відкати, або ж тому що влада є співвласником такого проєкту. Тож, корупція дає можливість і перевагу своїм, а не якіснішим чи значно ефективнішим виробникам зброї або будівельникам оборонних споруд. Бо коли фортифікації будують свої, то після цього вони не настільки надійні, як би нам хотілося, але ж саме ними займаються НАБУ і САП. Так, наприклад, відбувається з очільником Фінмону Проніним. Так, саме він був тим, по кому йде справа, і є зараз справа по розкраданню грошей при будівництві фортифікацій. І це, до речі, дуже смішна історія, бо одночасно, до речі, і страшно, бо він повинен моніторити, щоб не крали гроші, або щоб вони були чисті, а сам звинувачується у страшному злочині під час війни. До речі, як там в нього? Є бажання, щоб війна закінчилася? Чи він розуміє, що поки триває війна, в нього більше шансів уникнути відповідальності за скоєне? Взагалі, те, що корупція допомагає тим, хто краде гроші і близький до влади, нікого не дивує. Але це, в свою чергу, дає можливості ворогу на полі бою. Так, бо в пріоритеті вже не досягнення переваги над ворогом, а наповнення власної кишені. І тоді йде чергова двушечка на Москву, а не купуються нові бронежилети або робляться якісні міни. Ті, хто кажуть, що важливіше зараз обороноздатність, корупція потім, давайте всі гуртуватися навколо питань війни. Так це і є історія, коли корупція вбиває взагалі можливість закінчити війну. Бо неякісними мінами або їх відсутністю перемогти ворога неможливо. Але можна наповнити цим кишені можновладців. Більше того, коли якась компанія по дзвінку з Офісу президента стає партнером Міністерства оборони, підписує контракт, отримує грошей, але нічого взагалі не постачає, так що це? Допомога перемогти, чи все ж таки допомога наповнити кишені? Чи яйця по 17 гривень? Це точно наближає нашу перемогу? До речі, досі жодна людина не відповіла
за ту історію і за ту ганьбу? Жодна. Ну а що ж? Хто ж буде сам проти себе? Бджоли проти меду не воюють. І це не лише про чиновника чи політика, а й про командирів підрозділів, які мають бюджетні гроші та готові брати дрони у тих, хто буде давати більший відкат, а не ті дрони, які ефективніші. Так само і в Міністерстві оборони, коли, використовуючи владу, можна сказати, купуєте саме це, оці дрони, саме ці, я сказав, а на все інше грошей не давати. Так, це корупція, використання влади у власних інтересах. І таких історій багато. А ще це не лише про чиновників в Мінобороні, які підписують договір на яйця по 17 гривень, а й про того, хто продає паливо в частині наліво або бере гроші за перевод в іншу частину, чи навпаки, каже, хочеш не йти на нуль, плати гроші. І цим не тільки демотивує весь підрозділ, а й створює умови, при яких ніхто не хоче йти на нуль, всі отримують проблеми разом з державою. Це корупція. І ця корупція теж вбиває. Бо ті, хто пішли, вони якби залишаються сам на сам з проблемою. А ще й до цього додається все інше. Корупція вбиває, як і війна. Війна вбиває, як і корупція. Якщо не позбавитися або не зменшити корупцію, то і закінчення війни не наблизиться. Тому що корупція для багатьох – це можливість збагатитися, а кінець війни може наблизити відповідальність за скоєне. Хоча чому може? Наблизить. Бо потім вибори, влада йде нахрен, а її будуть судити. Всі, хто був причетний до непідготування країни до війни, а підготування до травневих шашликів, всі, хто розкрадали на оборонці і гуманітарці, всі, хто призвели до трагічних наслідків, всі вони розуміють, корупція їх рятує. То що в пріоритеті? Корупція чи війна? Мені здається, вони пов'язані. Якщо хтось цього не розуміє, то або він дурень, або може він просто зацікавлений відпрацювати якусь тезу. Не знаю. Це кожен хай бере для себе самостійно. Але знаю, що відповідальність за скоєне точно не мотивує корупціонерів закінчувати війну. Ще раз кажу, війна і корупція взаємопов'язані. Тому не треба обирати, що більш шкідливо. Треба розуміти, що корупція справді вбиває, як і війна, і боротися треба і з першим, і з другим. При цьому, хочу сказати, зараз наші європейські партнери поставили нашу владу, я би сказав, раком. І схоже, що вазелином наша влада не заслуговує. Бо Рада ратифікувала угоду з Євросоюзом про позику Україні в 90 мільярдів. Там багато чого поганого є всередині, бо туди всунули не тільки партнерство з Європою, а й зобов'язання проголосувати за ті закони, які не просто непопулярні, а зараз шкідливі для української економіки. Але ще раз, про них домовлялася влада, а саме Зеленський, Свериденко, Пишний та інше. Це мова про підняття з тарифів, податків і всього іншого. Так от, це про взаєморозуміння з ЄС. Фактично, Європа зараз вимагає від України, будете здивовані, демократії і контролю, а також боротьби з корупцією. Інакше дуже жорстке покарання. В цій угоді є дуже важлива річ. Якщо влада припинить дотримуватись демократичних механізмів, верховенства права, захисту прав людини та боротьби з корупцією, тоді Євросоюз зможе вимагати погасити всю суму боргу за рахунок активів України. Це не жарт. Якщо Україна не погасить, тоді це фактично дефолт з усіма наслідками для курсу гривні економіки, яка відверто і так дихає на ладан, а взагалі це буде удар по Україні. І цей удар нанесе влада, якщо почне гратися в свої забаганки, а не в інтереси України. Друга важлива умова для вимоги негайного повернення коштів Євросоюзу, якщо буде встановлено шахрайство чи корупція безпосередньо з цими коштами позики. Тоді буде вимога віддати всю цю суму, з якої відбулося незаконні дії. От тут головне питання. Чи втримається наша кончена влада
яка замаралася вже, оці 5-6 успішних менеджерів з підозрами в корупцію, оці чиновники, які вже отримали десятки підозр, оці міністри, які вже під слідством у НАБУ, оці депутати, які замарані в схематозі, і отой Вова, який будує будиночок в династії поряд з Андрієм Міндічем і Чернишовим, чи утримуються вони від того, щоб дійсно порушити ці домовленості і отримати проблеми для України. Цікаво, що дійсно, чи корупція та порушення прав людини або зрив конкурсу, наприклад, по очільнику САП, чи неподання документів реформи ДБР президентом, а президенту катастрофічних наслідків, і чи зрозуміє суспільство, що це буде зроблено саме українськими чиновниками? Хоча впевнений, що наші чиновники будуть розповідати, що це європейці погані. Ну як же вони? Самі визнають, що вони все це зробили. Тепер простіше. Якщо влада буде красти, і в нас всі гроші заберуть назад, з усіма наслідками для країни і громадян. Якщо будуть будувати авторитарну країну, те ж саме. Якщо будуть порушувати права людини, те ж саме. Абсолютизм – це не за кошти Євросоюзу. І відповідальність буде вже на самій владі. Їй не вдасться, навіть якщо буде намагатися переключити увагу і сказати, що це не вони. Ні, це ви. Шоумени, корупціонери і ті, хто хочуть авторитарно правити країною. Ви самі собі підписали цю історію. Я, до речі, скажу відверто, мені зараз подобається те, що Євросоюз починає вимагати від Зеленського бути демократичним і боротися з корупцією. Ну, хоч хтось повинен це робити. А от знаю точно, що на Банковій від цього не в захваті. Подивимось, що буде далі. Дякую, що дивились, дякую, що підписались, дякую, що писали вподобайки, прокоментували. Я буду далі висвітлювати цю та інші теми. Окреме прохання до вас, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього, а також, як ви вважаєте, чи утримається влада від порушень цієї угоди, чи ні? Пишіть, це важливо. Я дякую вам і не забувайте, найважливіше – підтримувати ЗСУ, донатити на ЗСУ, приєднуватися до ЗСУ, допомагати ЗСУ. Бо і поки є ЗСУ, України є майбутнє. ЗСУ – це є запорука того, що України є майбутнього. Тому гуртуємо всі навколо потреб ЗСУ, щоб у України було майбутнє. Дякую вам. Па-па.